Прем'єр Олексій Гончарук подав у відставку. Як відреагує президент? Сенат США офіційно розпочав судовий процес у справі про імпічмент Трампа. Українська чуйність, як небайдужі харків'яни допомагають австралійським тваринам. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук написав заяву про відставку. Таке очільник уряду вчинив на тлі скандалу після оприлюднення у мережі записів наради. Там керівник Кабміну буцімто розповідає іншим високопосадовцям, як переконувати президента у здобутках. У коментарі прем'єр зазначив розмову, змонтували її, зміст перекрутили та, попри все, вирішив винести питання на розсуд глави держави. Тому написав заяву. Володимир Зеленський її вже отримав. Про результати Офіс президента пообіцяв повідомити пізніше. Через цю ситуацію сьогодні змінився і розклад роботи Верховної Ради. Ви всі знаєте про те, що прем'єр-міністр України написав звернення до президента України. І зараз уряд знаходиться на консультаціях. Тому сьогодні, як такої години запитань до уряду, не буде. Згодом до сесійної зали все ж таки прибув Олексій Гончарук. Він подякував пропрезидентській фракції за виказану йому довіру під час призначення на посаду прем'єра, а також закликав надалі плідно працювати у злагодженій команді. Очільник Кабміну наголосив, доки президент не ухвалить рішення, усі урядовці сумлінно виконуватимуть свої обов'язки. Останнім часом щодо уряду точиться велика кількість інформаційних атак, маніпуляцій. Мета цих атак і маніпуляцій – посіяти розбрат всередині команди, створити уявлення про те, що нібито хтось не поважає президента. Це неправда. Наша сильна позиція полягає в тому, що ми одна команда, нею і хочемо залишатися. Тому уряд України продовжує працювати в штатному режимі до того моменту, поки президент не прийме рішення, хто на якій позиції в команді великій може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. Також заяву про відставку подала міністр розвитку громад і території Альона Бабак. Її має розглянути Кабмін, а потім Верховна Рада. Сьогодні звільнення Бабак підтримав профільний комітет парламенту. У фракції «Слуга народу» припускають, посаду міністра розвитку громад і території може обійняти Денис Шмигаль. Зараз він очолює Івано-Франківську обласну адміністрацію. На фронті знову втрати. Один український армієць загинув минулої доби на Донбасі. За інформацією голови Житомирської ОДА Віталія Бунечка, смертельного поранення від кулі снайпера зазнав старший солдат 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запоріжців Ігор Хімічук. Однак офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Ворог і далі атакує із заборонених калібрів. Окупанти накривали щільним вогнем із артилерії, важких мінометів та гранатометів різних систем. Загалом напередодні 12 ворожих обстрілів. Повернення переселенців на Донбас та їхня участь у голосуванні. Такі нові умови для виборів на Сході висунула Україна на засіданні тристоронньої контактної групи. Зустріч провели напередодні у Мінську. Київ наголосив, волевиявлення може бути тільки за умови повернення державного рубежу під контроль України або міжнародних спостерігачів. І запропонував створити робочу підгрупу з питань кордону. А також закликав моніторингову місію ОБСЄ до повторної верифікації відведення важких озброєнь та місць їхнього збереження. Деякі ЗМІ повідомляють, що у Мінську сторони погодили нову ділянку розведення на Донбасі. Нібито цю інформацію підтвердили джерела у тристоронній контактній групі. Мовляв, домовитися вдалося про розведення біля пункту пропуску «Гнутове». А загалом обговорювали 9 ділянок. Наступна зустріч ТКГ запланована на 29 січня. В армію тепер знову з 18-ти. Володимир Зеленський підписав указ про цьогорічний військовий призов. Нагадаю, з 2015-го до війська йшли 20-річні. Літній набір триває з квітня по червень, осінній – жовтня по грудень. Втім, цієї весни 18-літніх ще не братимуть. Про це заявив міністр оборони Андрій Загороднюк. Хіба що вони добровільно зголосяться піти на службу.
Масштабна пожежа у Хмельницькому. На околицях міста зайнялося склади, де зберігалися комплектувальні до автомобілів. Пів міста затягло чорним димом. 30 вогнеборців гасили полум'я. Його приборкали за годину. Але сховище вигоріло майже вщент. Пожежа знищила сотні автозапчастин. Причину займання встановлюють. Гасіння пожежі ускладнювалося сильним гарячим навантаженням в складах. Пожежа успішно ліквідована. Загиблих та травмованих немає. Через земельні махінації у Чернівцях мітингували учасники бойових дій. Вони дізналися, що землю, яку мали виділити їм, отримали працівники обласного Держгеокадастру. Загалом 15 ділянок, по 2 гектара кожна. Чи можна допомогти ветеранам? Поцікавилася Ольга Паламарюк. Від самого ранку біля обласного управління Держгеокадастру натовп людей. Усі жителі села Рідківці. Нещодавно вони дізналися, 30 гектарів сільських земель приватизували невідомі люди. Погодження повинно бути хоч з нами. Ніхто не погоджував нічого, це просто чесно. Ми вже по публічній карті побачили, що воно є. Йдеться про земельну ділянку, яку сільська рада виділила під свиндар і ще частину пасовища поруч. Це рівнинна територія за кілька кілометрів від Чернівців. Мало би бути кладовище. Поки що ми ще не планували якого розміру. Це десь, можливо, під 10 гектарів, під яке мало бути кладовище. Виходить, ми вже його не маємо де робити. У сільраді почали шукати, хто ж ці нові власники ділянок. Виявилося, 11 із 15 – працівники Держгеокадастру. Жоден із них не є жителем Рідківців. Відчуття таке, що на тебе вилили відро помоїв. От таке от відчуття. Євген – учасник бойових дій на Донбасі. Йому та ще 60 побратимам виділили лише по чверті гектара землі для ведення сільського господарства. Формулювання була така, що землі у нас мало, землі у нас нету, ми поки, хлопці, вам дадим по 25 соток. Ну, на цьому розмова і закінчився. Ніхто не видає. Чому ж одним виділяють мізер, іншим гектари? Військові запитують у керівника управління Держгеокадастру. Той пояснює, все законно, бо землі, хоч територіальні і сільські, та належать до державного резерву. Оскільки ці землі були з запасу державної власності, і громадяни всі зацікавлені, в тому числі працівники нашого управління, так само всі громадяни мають конституційне право на отримання безоплатної власності земельної ділянки, звернулися, і головним управлінням було прийнято накази про передачу цих ділянок у власність. Та мітингувальників така відповідь не влаштовує, вимагає, щоб нові власники відмовилися від ділянок. Якщо вас немає в тому списку, вам нічого не зашкодить. А ті всі інші, хто був в списку, хто вкрав землю, мають її повернути, відмовитися від приватної власності і повернути родини. У Держгеокадастрі пообіцяли всі дані про власників надати протягом 2 тижнів, а жителі села вже готують папери до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. І до інших новин. На Тернопільщині викрили ділків, які виготовляли підробні документи. Зокрема, посвідчення водія, паспорти громадянина України, ID-картки, дипломи про освіту, медичні довідки для водіїв та номерні знаки. Усе можна було замовити та придбати через інтернет за ціною від 5 до 20 тисяч гривень. Організував поліграфічний центр уродженець Запоріжжя просто у власному будинку. Збував фальшиві документи через спільників у 8 областях України. Під час обшуків було вилучено та виявлено ряд спеціальної техніки, високотехнологічної, за допомогою яких фігуранти виготовляли документи з високою якістю, з використанням захисних голографічних елементів, що унеможливлювало відмежування від справжніх документів, які використовують громадяни України. Понад 300 електронних адрес наркокрамниць заблокувала поліція за допомогою чат-боту «Стоп-наркотик». Про це повідомили в МВС під час презентації цього додатку. Його розробили у Харківському університеті внутрішніх справ. Ця програма дозволяє правоохоронцям систематизувати наркоадреси у месенджері Telegram. Допомогти поліції блокувати їх можуть усі охочі. Для цього потрібно завантажити додаток на свій смартфон. На даний час інтернет-мережу використовують як платформу для розповсюдження наркотиків. У зв'язку з цим факультетом кіберполіції Харківського національного університету внутрішніх справ створено безкоштовний чат-бот «Стоп наркотик мрія» для блокування телеграм-каналів, через які здійснюється продаж наркотичних засобів. Зараз, коли нас вже
18,5 тисяч, і користувачів, які щоденно нам допомагають блокувати, набагато більше, то на блокування одної адреси виходить година, три години. І з такою швидкістю ми дуже швидко будемо блокувати наркоадреси. Американський конгрес відкрив судовий процес у справі імпічменту президента Дональда Трампа. У Сенаті демократи зачитали офіційні звинувачення проти господаря Білого Дому. 45-му очільнику штатів закидають зловживання владою через залучення іноземного уряду для переслідування політичного опонента та перешкоджання Конгресу в розслідуванні. Дональд Трамп, котре підкреслив, імпічменту не боїться, а всю справу вважає містифікацією і полюванням на відьом. Так само великим обманом глава держави називає і свідчення бізнесмена Льва Парнаса. Той напередодні заявив, що президент знав про зусилля його команди знайти компромат на політичного конкурента Джо Байдена через відкриття справи про компанію «Бурізма» в Україні. До всього Трамп зазначив, нічого не знає про підприємця, з яким він фігурує на кількох знімках. Я називаю це великим обманом. Не знаю цієї людини, хто він і звідки. Ймовірно, так намагається щось виторгувати. Гадаю, він був на якихось зборах меценатів, тож я з ним знятий. Я постійно фотографуюся з людьми. Це тисячі і тисячі знімків за рік. Під час ударів Ірану по військовій базі в Іраку минулого тижня постраждало 11 американських вояків. Раніше Пентагон заявив, що постраждалих не було. Однак тепер центральне командування визнало, кілька армійців зазнали контузій та струсу мозку і нині перебувають під наглядом лікарів. 8 січня Іран випустив 16 ракет по базі Аль-Асада. Так Тегеран помстився за американські авіаудари, під час яких вбили іранського генерала Касема Сулеймані. Балкани задихаються від смогу. Отруйний туман оповив найбільші міста Сербії, Боснії, Герцеговини та Косова. Причина – безвітряна погода та дим від вугілля і дров, які населення використовує для опалення. Обурені бездіяльністю влади, громадяни вийшли на протести у масках і протигазах. Вони вимагають від уряду рішучих дій задля очищення повітря. Поки що чиновники радять містянам не виходити без потреби на двір, а також за змоги перебратися у гори. Прозорі надгробки на колишніх єврейських кладовищах. Так, польські активісти повертають пам'ять про давні цвинтаріни, а місці, яких нині розташовуються громадські парки чи інші об'єкти. Арт-проєкт називається «Нині відсутні». Подружжя етнографа та фотографа подорожує країною та за оповідями розшукує втрачені меморіальні місця. На них пара встановлює символічні скляні плити з епітафіями на івриті. Автори ідеї планують опублікувати фотокнигу та зняти документальний фільм про кладовища, у якому покажуть нащадків похованих там людей. З нами зв'язуються люди, чиї пращури поховані на цих кладовищах. Вони питають, коли ми підемо в таке-то місце, кажуть назву. Ще хотіли би отримати звідти світлини, бо самі вони ніколи не були в Польщі. А тут спочили їхні діди-прадіди чи інші родичі. Рідкісну живу контрабанду прихопили в Перу. В аеропорту Каляо у бельгійця вилучили близько 20 пташок з Амазонії, що перебувають під загрозою зникнення. Бранок спакували у картонні коробки та поклали до валізи. Її господар прямував з Перу до Франції. Врятованих доправили до зоопарку Ліми для реабілітації. Пернаті з південноамериканської сельви мають яскраве забарвлення, тому дуже популярні серед колекціонерів. Та через браконьєрство і зменшення площі лісів багато видів опинилися на межі вимирання. Птахів знайшли у стані стресу. За кордон їх намагалися вивезти у маленьких коробках. За понад 10 годин перельоту більшість загинула б. За статистикою, виживає лише один птах із 10. Допомагати австралійській дикій природі сьогодні стало справжнім мейнстрімом. Моделі з усього світу збирають сотні тисяч доларів на своїх сторінках у соцмережах на потреби австралійських пожежників. А місцеві беруть відпустки і виходять на рейди в понівечені вогнем ліси. Як минають будні рятувальників-добровольців, розкаже Тарас Пилипець.
Швидка ветеринарна допомога. Катрін та Ніколь у багажнику своєї автівки везуть до спеціального реабілітаційного центру травмованих коал. Дві подруги з австралійського міста Аделаїда занепокоїлися пожежами на Зеленому континенті ще у вересні. Тоді жінки відразу переказали кошти на порятунок коал. Коли дізналися, що за даними Всесвітнього фонду дикої природи, внаслідок лісових пожеж загинула третина евкаліптових ведмедиків, вирішили активно долучитися до рятувальної операції. Я переконана, наші зусилля допоможуть врятувати коал. Наразі їхнє життя під особливою загрозою, а з нашою допомогою в них більше шансів вижити. Жінки взяли відпустку на роботі, власним коштом придбали спорядження для порятунку коал і попрямували до найближчого евкаліптового лісу. Кажуть, спочатку їхні рятувальні операції були не дуже результативними, але згодом жінки призвичаїлися і навіть почали давати імена кожному врятованому звірятку. Загалом таких понад 60. Про свої рейди волонтери активно звітували в соцмережах. За кілька днів їм стали писати небайдужі. Хто, щоб подякувати, а хто, щоб долучитися до їхньої справи. Уже за тиждень ми повертаємося на роботу. Але за долю цих евкаліптових красанів спокійні. Ми надихнули десятки інших добровольців, тому ці тварини тепер у надійних руках. Звичайно, ми приїздитимемо до ветклінік, щоб відвідати врятованих коал, адже вони для нас уже як рідні. Кожен небайдужий зараз як може рятує австралійську природу. Райан Тате, наприклад, надресував свого пса Тейлора витягувати коал з вогняної пастки. Загалом на підготовку чотирилапого пішов місяць. Тепер, чуючи команду шукати коалу, Тейлор стрімголов мчить через хащі. Собака вже врятував із вогню десятки коал, та прогнози експертів не втішні. Попри всі зусилля, щоб повністю відновити флору та фауну зеленого континенту, знадобиться майже століття. Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. Допомогти постраждалим від пожежі австралійським тваринам узялися небайдужі харків'яни. Місцева майстриня шиє маленькі мішечки для звірів, які лишилися без домівок, і надсилає в Австралію. Докладніше про цю ініціативу Світлана Шекера. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно з усього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Це більшенький, внутрішній от у мене вже готовий, і зараз буду робити внутрішній, і зберемо. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно. Комфортно, мягенько. Эти животные, они многие раненые, они испуганы очень сильно. Их изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летяг, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шиють гнізда із натуральної ткані під різні види птиц. Їх далі гнізда розставляють в природі для того, щоб птиця могла більш швидко, скажімо так, знайти гніздове собі місце і, відповідно, почати вивід потомства. Для того, щоб встановити численность того или иного вида как можно быстрее. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків. Із натуральними тканинами для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, вот эту вот ткань, тоже это фланелька 100%, вообще шикарная. Она позвонила, я хочу помочь, какая нужна ткань. Я говорю, ну хлопок. Вечером она приехала, мне привезла эту ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Царі звірів на пенсії. У реабілітаційному центрі на Запоріжжі поповнення. Туди переїхали шестеро левів, колишніх циркачів. Нещодавно виступи на арені диких тварин заборонили. І тепер сотні хвостатих шукають прихистку. Чи краще хижакам живеться в нових умовах, бачив Сергій Бордюжа.
Це відео одного з останніх виступів дресирувальника Олексія Пінко у цирку. Відсьогодні він безробітний. На арені з шістьма хижаками Олексій працював майже 15 років. Каже, брав їх ще дитинчатами. Вот это Рем у меня тоже талантливый очень. Это вот два просто суперталантливые льва тоже. Рем, Боніфацій у меня. Они очень контактные у нас, вот как видите. Тепер дресирувальник привіз левів до Васильівського реабілітаційного центру для диких тварин. Я начал обращаться во все зоопарки, то есть, ну, как бы постепенно возрастных животных, старичков уже их как бы отправлять на пенсию. Некуда их отправлять. Наразі в реабілітаційному центрі мешкає понад півсотні хижаків. Серед них вже є 15 левів. Тож знайдеться місце іще для шістьох. Як тільки дозволяють погодні умови, у цих парней починається будівництво їх личного великого павільйону на кілька сотень квадратних метрів зі всією інфраструктурою. Обіцяють працевлаштувати тут і безробітного дресирувальника. Его опыт будет необходим, я думаю, не только в работе с этими животными, но и большое количество личных знаний этого человека поможет нам общаться с теми животными, которые в дальнейшем к нам приедут. Не виключаю, що згодом доведеться прихистити і інших циркових тварин. Двері зооцентру відчинені для туристів щодня. Побачити звірів може кожен охочий. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Понад 100 вершників очистилися вогнем в іспанському селищі Сан-Бартоломео де Пінарес. Воно знамените своїм яскравим фестивалем «Святом ліхтарів». Уночі на вулицях розкладають багаття, і власники коней перестрибують через них на своїх скакунах. Проводять ритуал уже кілька сот років напередодні Дня Святого Антонія, покровителя тварин. За переказами, полум'я і дим очищують кони та їхніх господарів від усього лихого, а також надають сили здоров'я на наступний рік. Коли вони перестрибують через вогнище, це так вражає. Ти бачиш, як їх не обпікає полум'я. Часом коні можуть впасти, але й тварини, і вершники залишаються неушкодженими. Просто неймовірно. Це обов'язково треба побачити. Вже цієї неділі українці масово купатимуться в річках та озерах. Особливо ретельно до водохреща готуються рятувальники і медики. Розповідають, як правильно занурюватися в холодну воду та кому це категорично заборонено. Анастасія Старовойт вже знає основні правила зимового пірнання. Обов'язково з собою треба брати на купання гарячий чайок, рушник. Капці. Володимир – професійний водолаз. Сам пірнає щодня, а от незагартованим стрімголов кидатися в холодну воду не радить. Обов'язково перед купанням потрібно зробити фізичні вправи, щоб розігнати кров по організму, підготовити серце до навантаження. Вийшовши з води, людина має обсохнути і зігрітися. І аж ніяк не алкоголем, кажуть медики. Так ризикуєте отримати серйозне переохолодження. Однак і без цього протипоказань вистачає. Якщо ви хворіли з інфекційним захворюванням, і після нього не минуло ще місяця. Пірнати у полонку вам якби не рекомендується, тому що імунна система ще не відновилася, і це може призвести до рецидиву захворювання. Також не рекомендується пірнати в ополонку людям, в яких наявні захворювання серцево-судинної системи. При захворюваннях серця та судин, таких як стенокардія, аритмія, підвищення або пониження артеріального тиску, перенесений інфаркт або інсульт. За прогнозами синоптиків, сильних морозів на свято чекати не слід, утім рятувальників це не надто тішить. В цьому році в нас криги немає, тому скупчення людей не буде в одному місці. Люди будуть розпорошені по берегу. Тому задіяно буде близько 50 рятувальників КМДА, 7 одиниць техніки і водолазний підрозділ. Загалом за безпекою на столичних водоймах стежитимуть 137 рятувальників. Бригади чергуватимуть у 16 спеціально облаштованих для купання місцях. Чому ми закликаємо проводити цей обряд саме на місцях, на облаштованих місцях? Тому що ми розуміємо, що тут буде знаходитися і рятувальники, і медики. І в разі чого, якщо, не дай Боже, стане комусь погано, цій людині зможуть своєчасно надати професійну допомогу. Рятувальники очікують на тисячі охочих пірнути у крижану воду, адже свято припадає на вихідний день. Тож радять бути особливо обережними і не нехтувати правилами безпеки. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних, бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.